виїхали 15 червня 2014 року, коли вже місто наше окупували Донецьк і там маленьке містечко біля Донецька. Мій син сказав, що ми там не залишимось, і він не буде працювати на цю владу, не зрозуміло кого, якісь наркомани, алкоголіки, бо ми їх всіх знали, і багато там оцих проросійських було тих провокаторів. Думали, що куди поїхати, дізнались, що Азов, я кажу, ну трохи страшно, військовий підрозділ. Ну, діти подумали, мій син та його дівчина, тоді що вони не були одружені з дівчиною. І вирішили, що поїдемо, в нас була машина восьмерка. І кажу, ну, поїхали допомагати. Ми ж думали, це буде швидко і до нового року все закінчиться. Єбать! Це аеродром, походу. Це не аеродром, аеродром там. Нас тут пиздец. Росія близько 5 ранку розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона атакувала військові об'єкти по всій країні. Удари припали на частини протиповітряної оборони, авіабази, системи управління. До українців звернувся президент Володимир Зеленський. Спочатку війни, спочатку вторгнення Росії в нашу Україну 24 лютого. З перших днів мій син, офіцер та його дружина знаходяться в Маріуполі. В них маленький син, він в безпеці. А мої діти пішли захищати батьківщину. Вона прийняла рішення піти за моїм сином. Вона його дуже любила. Вони, як, знаєте, як нерозлучки, пташки-нерозлучки. Вони весь час разом. Кожен ранок і кожен вечір, по можливості, коли в них був інтернет, що мій син, що моя невістка, ми зв'язувалися вранці. Я тут, або в строю, мамуль, я тут. Ну, такі от короткі речення від них я отримувала кожен ранок і кожен вечір. Є тільки всього розказати, ну не можу. Все потім. Нас сьогодні самоліт бомбив, ми його збили. У нас тут максимально бойовий дух, готовий рвати. Я так хвилююсь, ти маєш вистояти, ти сильний. Бо він пише, так, ми вистоїмо. Головне, щоб нас в котел не взяли. А так вистоїмо, ми ж Азов. Я кажу, так, тримайся, вся Україна бореться. Україні! Україні! Березня, ви в кольце, як діла? Він пише, ага. Я йому пишу, піздець. А він мені пише, та ну, вивізімо, ми же Азов. Сили ворога переважали, набагато переважали. І плюс ще ж авіація, і плюс ще з морської сторони також бомбили. І сили дуже нерівні, їм ніколи було діватися, вони в кільце все звужалося, вони змушені були відступити на Азовсталь всі. Це Птур? Так. А це хто? Ось це їх привезли, це та машина, яку заптурили тільки що. Я пишу, внучку жду від вас. Ми вже договорились, вони... С Аллочкой договорились, что когда выйдут из Азовстали, она делает много детей. Ми тримаємо кругову оборону на заводі Азовсталь. Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Він виходив на зв'язок цілу неділю. Я писала йому кожен день телеграм, вранці, вдень, ввечері. Я
не знала, що мій син був поранений, тому що це війна, і він офіцер, це військова таємниця. Потім він написав: «Мама, я тут». Я виздоравливаю. Вже краще. Данечок, привіт, синок. Я тебе сильно люблю. Коли мого сина поранили, він знаходився в шпиталі, лікувався. І вони з його дружиною не бачились півтора місяці. Вона виконує свої бойові завдання, і вона відпросилась, щоб його провідати в шпиталі. Мене привезли, показали, де він спить. Я підійшла до нього, кажу йому: «Сон, привіт». Він зовсім не очікував мене побачити. Ми з ним не бачились півтора місяці. У мене були сльози від щастя, і він мені їх витирав. Він лежав, а я сиділа поруч. Я не вірила, що я його бачу. Так як в нього поранення, він не міг багато сидіти та стояти. Я підготувала йому речі та почала гріти воду для того, щоб його помити і переодягнути. Він був вже чистий та в свіжому одязі лежав, і він почав розповідати історію, як він був на бойовому завданні. Історія була дуже цікава та розтягнулася години на 2-3. Нас там завалювали гранатами, ми підбили танк. Командир радісно дуже хвалив, що ми не кинули свої позиції. Мене витягнув з поля бою мій друг і побратим Кіт. Він виламав забор для того, щоб мене врятувати. У мене вже все краще, рани загоюються, я живий. Ми лежали з ним, обіймалися. Я тільки зараз розумію, як ми мало обіймались та цілувались. Час підходив їхати, я почала збиратись, броня, каска, автомат. Йшов обстріл, і він просив залишитись, що він хвилюється дуже. Я зараз розумію, що якби я залишилась, я могла б загинути разом з ним. Кохаю, добраніч. І дякую тобі. Та мені за що? За все. Сон. В нас 4-5-1, як у вас. Всі, хто спав перед з ним, не виходили в телеграм. Інші заходили, я писала іншим людям. Але вони читали мої смс та не відповідали. Я молилась. Потім стало відомо, що їх завалило. Пройшло 3 дні, і мені написав побратим: «Сонце, нема його. Тримайся». І потім 17-го мені зателефонували і сказали: «Ми мусимо вам сказати, де ви знаходитесь». Тобто люди коректно запитали, що зі мною, де я, з ким я не знаходжусь поруч. Я сказала, що все добре, кажіть, я вже знаю, чого ви дзвоните. Кажу: «Скажіть мені, будь ласка, він сильно мучився?» Вони сказали: «Ні, це бомба, і взрив, і все». «15 квітня 2022 року о 1:38 у мене вирвали душу. Мій коханий Улибашка, ти назавжди в моєму серці». Через декілька годин, а може хвилин, Путін скинув ще одну бомбу і провалився повністю бункер, де вони знаходились, 4 поверхи. Їх всіх там завалило в той день. І так вона загинула. Мало того, що мене Путін забрав моїх дітей, вбив, так тепер вони повбивав всіх моїх друзів і всіх друзів моїх дітей, мого сина і невістки, і продовжує це робити. І моє життя перетворилось, ну, я не знаю на що. Пекло – це не те слово. «Зродились ми за великої години з пожежі, і словом я вогнів з'єднав нас ти, потратив Україну, кормив на землі, і зніс на вороги. І ось ми йдемо у бою життєвому тверді,
не зламні мені, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто горець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам дорожки ж боротьби, солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби. Азов – це є моя сім'я і буде. Азов – це все, що в мене є в житті, це, що я люблю всіх людей, які там знаходяться. Я їм пишу кожен ранок, кожен день, для кожного підбираю слова або не підбираю. Пишу, що відчуваю в серці купу смайликів і купу надії, і про те, що вони вийдуть. І підтримую, як можу. Вони відповідають. Я не втрачаю надію, що я їх побачу. Не втрачаю. Я відкриваю телеграм і починаю писати. Я зараз після цього інтерв'ю прийду, я ж не ляжу спати. Зараз приїде кращий син мого друга, кращий друг мого сина, який тепер називає мене мамою за те, що йому буде вдячна. Ми ще з ним будемо разом плакати, бо ми ще не бачились спочатку повномасштабного вторгнення. І потім я буду писати знову в телеграм живим. Буду писати, як люблю, як чекаю дівчатам, бо вони не сплять. Вони не сплять. Я навіть не знаю, що писати. Мені іноді, знаєте, як писати? Ну, як ти? Це банально і гидко. Писати, я вірю в вас, там, тримаєтесь, там, якісь такі вигуки такі, ну, це взагалі, ну, не те. То я не знаю, які я слова підберу, щоб їм написати зараз ввечері. Я сижу, молюсь, там, Аллаху, Богу, кому там ще можна помолитися? Дайте мені розум для того, щоб людині написати так, щоб його і підтримати, і не ранити, і не, щоб він мені відповів. Знаєте що, Лана, йдіть ви нахрін зі своїми порадами, ми тут всі здохнемо, нас звідти не витащать. Ви розумієте, як мені страшно ранити людину або щось, але, ну, я хочу написати щось, я не можу лягати спати, щоб не підтримувати цих людей в телеграмі, хто в мене живий є. Якщо людина не заходить в телеграм неділю, я починаю думати, що його вже немає, а потім виявляється, що це так і є, як я йому писала весь цей час. І це для мене зараз пекло, просто пекло. Я живу в аду. От так, така моя історія.